Вітаю, друзі! Бачу, є зв'язок і долучаються люди. Радий бачити Семена. Семен, привіт. Дивіться, трошки сьогодні пізніше, бо закінчував із справами і майже не готувався до сьогоднішнього ефіру, а ми ніколи не робимо якихось записок. Чому про це говорю? Хочу вам показати декілька листочків, бо щоб не помилитися у словах, які я тепер буду говорити, я швиденько по декілька речень собі занотував. Тому до справи. Почну з того, що відбувалося протягом цих днів після останнього нашого етеру. Нічого такого суттєвого не відбувалося. Ми спостерігаємо за ефірами, спостерігаємо за інтернетом. Ніхто нічого не говорив, очікували ми на більше. Одне, на чому не то, що хочеться, а не можу не закцентувати увагу, це на етері Рустама Ташбаєва. Рустам Ташбаєв 2 дні тому назад приблизно вийшов в етер. Він називається той етер Рустама Ташбаєва «Про стереотипи і третє слово після брехні». Із цього його етеру я зрозумів, що ми з вами робимо все правильно. Тому що говорити із людьми, з такими людьми, про які ми говорили, називали фамілії, потрібно не по телефону, не у приватних повідомленнях, а саме у прямому ефірі. Тому то, що там Рустам наговорив, я не буду тепер про це говорити. Я дуже хочу з ним поговорити про це у прямому ефірі. Рустам, я прошу тебе або долучитися до мого ефіру наступного разу, не тепер, не тому, що я не готовий, а я дуже хочу, щоб це передивилося дуже багато людей. Якщо ти такий впевнений, що ми там граємося в якісь стереотипи, то розкажи це так, щоб бачило багато людей і щоб всі виділи люди, які ми не серйозні, не рішучі, чи як там ти нас, ким ти там нас вважаєш. Одне, на чому хочеться закцентувати увагу із того етера, там багато чого наговорив, про об'єднання. Рустам почав з того, що він говорив зі мною по телефону, він готовий однозначно об'єднуватися, він не хоче об'єднуватися навколо якихось назв, хоча я не розумію, звідки він то взяв мені, про які назви не говорили. І тим більше не хочеться об'єднуватися на якомусь алгоритмі тячівців про ультиматум. Тепер я спробую це зацитувати, як я почув, і швиденько собі записав. Об'єднання навколо алгоритму тячівців, ультиматум владі, вимога, там такі слова. Якщо вони, там такі слова, не візьмуться за розум. Рустам, не розумію, ти, друже, дуже класно навчився розмовляти, але було би непогано, щоб ти ще навчився слухати. І у мене буде таке запитання, а ти, друже, нічого не перепутав? Ти десь почув, що ми просили від влади, щоб вони взялися за розум? Я сподіваюся, що ти переглянеш той етер, зробиш висновки. І я це говорю не тому, щоб з тобою там якимось чином посваритися. Я дуже поважаю тебе і людей, які тебе підтримують. Ми були на конгресі, і ми дуже сподіваємося на це, що такі люди, як Рустам Ташбаєв, маючи довіру у українців, особливо тих, які є за кордоном, будуть, чи не вирішальну, відігравати роль у знищенні цієї системи. Тому давай з тобою виходимо, друже, в етер, поговоримо, з'ясуємо всі непорозуміння, які є, і проговоримо про майбутнє. Про майбутнє ми вже говорив не раз, і люди не дадуть мені збрехати. У нас із тобою на 95% все співпадає. Наша мета, ціль однакові. Механізм, то, що ви йдете на вибори, ти там розказуєш про якісь інструкції і про якісь пасатіжі з викрутками. Я думаю, люди подивляться цей етер. Я не маю нічого проти, класна ідея, але що ми тобі пропонуємо? Якщо ви йдете на вибори, то чого ти нас у чомусь звинувачуєш, якщо ти визнаєш президента, і ми визнаємо, що він є легітимний, якщо Верховна Рада є легітимна, але ви йдете на вибори, і неодноразово ви говорили, що скорше за все Іван не набере і близько тих голосів, які потрібні для перемоги. Для чого тратити цей час? Ви що, не розумієте, що у нас часу цього немає? Люди, якщо ви сподіваєтеся весною чи там влітку щось робити, там про екзекюті, я не знаю, ви можете б зрозуміти, що до цього часу України взагалі може не бути.
Після виборів якийсь там суддя Печерського райсуду винесе постанову, ухвалу повстанців і ташбаївців, конгресменів із їхніми таємними екзекутами визнати злочинними організаціями, згребуть нас усіх і будемо махати про той віник, який ти говорив, у закритому приміщенні. Є у вас такий алгоритм дій? Хочеш працювати над ним? Працюй. Я попередньо дійсно говорив, що ми не хочемо, ну ми знаємо алгоритм дій Рустама Ташбаєва, він про це неодноразово говорив. І ми його не закликаємо до об'єднання. Він говорив, що не буде ні з ким об'єднуватися. Я про це говорив, про що ти говориш? Ми тебе не запрошуємо. Йому ні до чого. Ми намагаємося уговорити людей, які мають довіру в суспільстві, які, про яких ти говориш, що вони обісралися. Я, наприклад, не вважаю, що там Саакашвілі, Семен Семенченко, Єгор Соболєв чи Іван Бубенчик, ну про ці фамілії ми говорили, обісралися. Вони зробили помилки. І тому і ми, і ті, хто тепер намагається щось зробити, ми просимо цих у людей усіх і самі стараємося це робити. Врахувати ті помилки, не допускатися тих помилок. І от про ті стереотипи, які ти говориш, я надіюся, ми поговоримо потім. Вибачте, друзі, за емоції, ну просто розриває. Знаєте, я би ще промовчав, але що саме мене найбільше знервувало, бо після цього, ну я би припустив, що Рустам неуважно, або можливо він дивився той наш прямий ефір під час там свого рейсу чергового, це нормально, ну не почув. Але йому в коментарях пишуть, нема втячівців вимоги, як він це називає, щоб влада взялася за розум. Він не бачить того коментаря. Євген, по-моєму, писав йому коментар. Він цього не бачить. І він не чує, що ми говоримо, що треба вимоги наші. Ми їх не виставляємо. Ми казали, що ми будемо тільки пропонувати вам на розгляд. І якщо ви погодитеся, ну то добре, будемо висувати вимоги в тому випадку, коли дуже багато людей підтримає нас, щоб замінити нахрен Луценка, Авакова, Гройсмана і зробити все для того, щоб ці вимоги були виконані. Не віриш? Не треба. Але не треба придумовувати або маніпулювати якимись словами. І саме більше про що мене рознервувало, тому що після декілька годин Рустам написав іще один допис. Це було, ой, друзі, стаття Олександра Ружанського «Давайте дивитися правді в очі». Рустам її поширив і пише, ну що, патріоти, будемо вимагати, примушувати чи очікувати, коли в дужках візьмуться за розум. Я після твоїх перших слів у першому етері розумію, що це дуже-дуже-дуже товстий натяк на нас. Так що передивися і нічого не путай, друже. Давай будемо з тобою, де можемо співпрацювати, ми до цього готові. І якщо не вдасться змістити цих чортів до виборів, то тоді, можливо, будемо приймати участь у виборах. А то, що ми пропонували, що об'єднатися за одним столом, бо кожна людина має розуміти, що треба поступитися якимись своїми ідеями, своїми пасатіжами чи викруткою. Інакше не буде. Є лабіринт, в нього є вхід і є вихід. І всі ходять, шукають вихід. А вихід дуже простий. Просто треба реально зрозуміти, що треба об'єднатися і це зробити. Я наведу вам дуже простий приклад. Розумієте, от що намагаються робити наші тепер ці всі лідери? Ну, не можу їх наші назвати. Дивіться, є колгосп, є пшеничне поле, є трошки пару днів погоди, а єдиний комбайн застряг у болоті, на середині поля. І вони намагаються, розуміють, що треба витягнути, бо інакше все. Інакше голод, задниця, зима. І починають вони його придумувати, як тягнути. Спочатку, ну, давайте так будемо тягнути по вулицях. Ця вулиця тягне, не витягла. Ця слідуюча вулиця в селі тягне, не витягла. Тягнули 4 дні, потім знаходиться одна розумна людина і каже, дурні, ви не так робите. Треба тягнути не вулицями, а бригадами. Давайте спочатку доярки будуть тягнути, то все. Люди, ви не можете зрозуміти, що цей комбайн легко витягнути. Просто треба всім вийти. І витягнути цей комбайн, і все буде добре. Виходимо всі, звертаюся тепер до людей. Дуже дякую всім, що поширили відео. Я вибачаюся, блін, я не сподівався, що буду такий злий, мені вже хлопці махають, заспокойся. Друзі, я говорив перед цим, що індикатором нашого з вами порозуміння і зв'язку буде те, що нас дивиться дуже багато людей. Для чого це важливо, я вже говорив тоді. Я за ці декілька днів бачив про об'єднання, про які сьогодні говорив Дмитро Гутман. Я дивився там частково, мав часу в дорозі його ЕТР. Він каже, що дуже велике досягнення, що там об'єдналися дві партії. Я не буду їх називати. Можливо, це і добре. Можливо, на виборах хай політики об'єднуються.
Але що для мене це означає, який посил? Я бачив там тих людей, які все ж таки будуть, одні будуть агітувати за того кандидата, конгресмени будуть за єдиного кандидата Івана Бубенчика, ми про нього говорили, якого ми дуже поважаємо. І у кожного буде свій кандидат, це до добра не доведе. Тому іще раз наполягаю, дуже, дуже добре, що ці дні відбуваються, ми розуміємо, що все прийдеться робити нам із вами. Тому ще раз дякую, що ви поширюєте це в групах, у різних групах. І прошу вас тепер конкретно, є в нас група «Тячівські повстанці», добавте туди максимум друзів, це відкрита група. А тепер про закриті чати. Їх є 38, є 24 обласних і є такі, де нема адреси проживання. Я про це вже говорив. Про обласні, саме головне. Для чого потрібні ці групи? Вчора я додав Віктора Котвинського у Житомирську групу і був дуже приємно вражений, він зразу включився в роботу. Він уже зорганізував цих людей до зустрічі в Житомирі, до переговорів, вони перезнайомилися, почали люди дзвонити, які є в групі із районів. Для чого це дуже-дуже потрібно? Дивіться, закритий чат – це механізм донесення інформації, поки що і не більше, і можливо для вашого у ньому спілкування, але він буде дієвий тоді, коли в ньому буде не 100, не 200 чоловік, а 30. Якщо у вашій обласній, обласному чаті є люди, які мене чують, а туди, я вже говорив, ми додавали виключно тих людей, які бачили, що ми робили взимку, і не просто поширили інформацію або поставили клас, а написали там обширний і не один коментар. І тих людей ми відбирали і додавали по тих групах. Там свідомі люди, і частково хтось із них вийшов з цих груп. Але це не суть важливо, ми вже дякуємо їм, що вони там були, і вони підписали пости, і все рівно для них у нас є ще одна окрема база, просто буде більше часу в нас ця база забирати, ми все рівно будемо розкидувати наше відео і прохання до них, щоб вони нам допомагали. Бо якщо будемо всі разом, ну я не про комбайн буду говорити, робити то, про що ми хочемо зробити, то тоді вийде. Про групи. Якщо я сьогодні заходжу у Фейсбук і дивлюся, переглядаю стрічку, ви це чудово знаєте, я бачу тільки повідомлення тих людей, які останні, ну, впродовж декількох останніх днів або бачили мене, або щось акцентували. Так робить Фейсбук. Він робить в цьому році ще гірше, ніж робив у попередньому. Ви це знаєте. У цих закритих чатах ви точно побачите ту інформацію, яку ми до вас відійшлимо. Наприклад, я створю ще одну групу, на протязі цих декількох днів обласників. Я дуже прошу вас у закритих чатах обласних. Оберіть людей, які там є активними, які візьмуть на себе ну, організацію, які будуть адміністраторами, ми їх зробимо адміністраторами. І потім, коли будете додавати, і додавайте в ці чати людей із своїх районів, своїх областей, небагато, по 5. Ну, таких, на яких ви сподіваєтеся, що вони нормальні, що вони мають можливість поширювати інформацію. І вони колись із вами в районі, про те, що ми говорили, будуть тими вашими друзями, які в потрібний момент вийдуть у вашому районі на вулицю. Не для того, щоб порушувати закон, а для того, щоб показати тим чортам у Києві, що ми всі навчилися один з одним зв'язуватися буквально за 10 хвилин. Це дуже важливо. І тоді, коли у вас буде у обласних групах 100-200 чоловік, починайте це робити. І робіть це до ночі, до ранку, доки можете. Додавайте людей, і коли будете бачити, що в ті люди, в групі є багато людей, розбивайте їх на районні. Я вже говорив, повстання має бути всеукраїнське. Якщо ми всі просто, прості люди не повстанемо, не об'єднаємося і не докажемо всім, абсолютно всім політикам, що ми можемо забезпечити дотримання тої конституції, статті 5 Конституції. І я вірю, я просто скажіть мені, чому ми не можемо це зробити? Від кого це залежить? Від президента, від Рустама Ташбаєва, від Івана Малька? Ні, ні від кого не залежить. Ми зробимо це. Саме головне – це хотіти. Тому обласні групи, добавляйте людей, небагато, тільки тих, кому довіряєте. Визначайте між них в районах інших районників, обласників і районників. І створюйте групи, які будуть називатися повстанці Тячів, повстанці Хуст, повстанці Виноградів. Це я називаю районний центр Закарпаття.
І в тих районних чатах теж нехай буде не більше там 30-40 чоловік. Це дуже важливо, це просто. Бо тому що інформація від одного джерела, наприклад, від цього, дойде миттєво за 10 хвилин до всіх вас. Ще одне, як працюють ці групи? Я розумію, що деяких людей у групах забембує це звуковий сигнал. У групі можна його відключити, це сповіщення. Але просто вечором ви зайшли в групу, подивилися, переглянули, що було. І тому це, як на мене, поки що єдиний нестереотипний механізм, який ми пропонуємо. Саме важливе, розумієте, не то, що так, як ми бачимо тепер, про 14 число. Я дивлюся різних джерел інформації, моніторю. Одні їдуть, другі не їдуть, одні вимоги знають, інші взагалі про них не чули. Людей свідомо розводять Це лишній раз доказує, що ми маємо чітко з вами зорганізуватися, і ця організація наша, не їхня там наверху, не під назвою якоюсь, як каже Рустам, а просто, і не тячівські повстанці, а просто повстанці. От ми повстанемо і не тільки змінимо владу, а будемо її контролювати. Тому що в будь-який момент ми зможемо вийти на вулицю, для цього не потрібно буде там брати буси, домовлятися з перевізниками, замовляти якісь білети. У своїх районах, коли ми вийдемо сотні тисяч людей на вулицю, це не є проблемою. Ми це зможемо зробити, бо це залежить не від них, а від нас. То тоді ми чітко будемо мати таку владу, яка буде робити те, що потрібно нам. Звертаюся до політиків. Насамкінець, люди, успіху вам на виборах, але пеняйте на себе. Якщо вас не виберуть, то ви будете відповідати за те, що відбудеться з країною після виборів. Тому що вибори виграють знову ж таки ті, хто вигравав їх до цього разу. Вони нам засунуть або Юлію Володимирівну, або Бойка, або той самий Порошенко. Але маєте розуміти, тепер до виборів це маємо боротися так, як не знаю за що. Я дуже не хочу, щоби через 70-80 років в еміграції десь українці, настоящі українці, не ті, що залишаться тут, бо вони все зроблять для того, щоб настоящі українці втекли з країни, якщо вони виграють. Не думали так, як колись думали євреї, як повернутися на свою землю, бо вони нашу землю знищать, просто знищать. Вони це роблять свідомо. Ви пишете про перепис населення. А що ви, яка перепис? Вимагати від них перепису населення, вимагати від них можна одного. От ми, коли йшли в Київ, в нас була одна вимога, і це знову ж таки говорю до Рустама, аби він там не путав педалі. У нас була вимога до Парубія, одна, вийти до нас і внести на порядок денний одне питання, недовіру президенту. Ми дали йому для цього півгодини. Через півгодини ми діяли так, як розказували вам, що ми будемо робити. Це було так, потім, що було через півгодини, ви всі бачили. Що було на слідуючий день? До нас прийшли політики і кажуть, що Парубій просить трьох чоловік на перемовини. Що ми йому сказали? Подивіться попередній ЄТР. Ми, коли їхали з Закарпаття, дали слово людям, які нас підтримали. Нехай тільки поки що в інтернеті. Що ми не будемо говорити ні з ким, ні в яких кабінетах. Говорити будемо тільки тут, у прямому ефірі. І якщо він, падло, не боїться, нехай вийде пару кроків до сітки і ми до цієї там перегородки. І там будемо з ним розмовляти. Ми донесемо до нього свою вимогу. Ми виконуємо свої обіцянки. І ми нікого ні про що не просимо. Якщо кажеш ти, друже Рустам, що вимагати не треба, бо це нерозумно, а розумно йти на вибори, розуміючи, що тих виборів ти не виграєш. Я думаю, що нерозумно. А ще більше нерозумно нічого до цих виборів не робити. Якщо ви формуєте армію, то не можу не сказати, що людина, про що я вже багато разів говорив, яка була від тячівських повстанців на Конгресі і ще там говорила. Семен Семенченко прийшов, який один з політиків прийшов туди і зробив більш-менш легітимним той Конгрес. І це дуже добре, я вдячний Семену за це. І от коли Семен говорив, що вони створюють сили оборони України, а на Конгресі було прийнято рішення, підтримане всіма конгресменами, що треба будувати українську народну чи націоналістичну армію, наш представник просив вас, він не з трибуни це говорив, але звертався до вас: хлопці, для чого робити дві армії?
Можливо, він не стверджував, він просто питав, задумайтеся над цим, можливо вам разом робити одну армію. Знаєте, у нас у історії України було дуже багато поганих прикладів. У нас Мстислави, Владислави, Ярополки, всі мали свої армії і товкли один одного. Я не говорю, що це буде тепер, але із цього мали користі тільки ті окупанти, ті орди, ті монгольські, які по нинішній день п'ють із нас кров і вбивають наших друзів на сході України. Я думаю, ви розумієте, про що говоримо. І не треба бути князями, царьками, чи гетьманами, чи як ви так називаєте. Дуже дякую Рустаму, що він зрозумів із етера, що тячівці не хочуть бути лідерами, не хочуть бути гетьманами. Дійсно, ти правильно це, друже, почув. Ми не хочемо бути гетьманами. Тому, якщо не вважаєш це за низько для себе, давай виходити разом в етер. Я пропоную тобі вийти до мене підключитися. Якщо не хочеш, я підключуся до тебе, але давай за день це проанонсуємо. І нехай це побачить дуже багато людей. От так само я запрошую, враховуючи цей досвід, який я здобув за ці пару днів, запрошую всіх до етеру. Всіх. І Семена Семенченка, я можу до нього підключитися. Я не маю... Не хочу. Я вибачаюся від перед ташбаєвцями, бо так ви себе називаєте. Друзі, тільки не пишіть мені, що ми щось роз'єднуємо. Ні. Тому що іменно в такій полеміці, в такій дискусії народжується та правда, про яку говорив Рустам. Він, я вже казав, говорить дуже класно. Але давайте починати з себе. Правда, то нехай буде правда. І якщо ми будемо говорити так, що нас всі будуть бачити, то це буде дійсно правда. Бо це ще одна помилка, яка є причиною того, що зимою ми не досягнули бажаного результату. Бо люди, домовившися десь у закритому кабінеті, залишили за собою право не виконати тих домовленостей. І це стало причиною роз'єднання таборів. Потім одні пішли звідти, а потім Дерев'яненко розказує, що це була така тактична дія. Якщо пригадуєте, коли я був з ним у стрімі, що хлопці з руху визволення залишаються охороняти табір, а ми йдемо мирними маршами. Розумієте? Дурь, чесне слово. Просто розвернулися і пішли. І я тоді говорив, це була моя підозра в тому етері, що в мене складається враження, що цьому Дерев'яненку вже й дуже на руку, що тут нема Михайла Саакашвілі. Я говорив тоді, що я це не стверджую, це моя підозра. Але тим не менше. Я думаю, що дуже причина в політиків, що вони борються не за те, що нам з вами говорять, а дуже хочуть стати великими людьми. Добре, друзі, давно таким емоційним не був. Вибачте ж за те, що читав деякі ці і був неуважний. Вибачте, що так пізно. І ще раз, дуже вас прошу, поширюйте відео. Пес на него, ми беремо на себе цю відповідальність, ми будемо її нести, ми будемо вас об'єднувати. І саме головне, що ви не будете від цього залежні. Бо якщо ми або будь-хто буде робити не те, що вам подобається, то ви просто не вийдете і не підтримаєте. А сила і буде саме в тому, в кількості людей на вулиці. Не в Києві, де ми не маємо такої можливості поїхати. Про 14 число, добре, ще хочу сказати, я читав коментарі, дуже дякую. На чому хочу заакцентувати увагу, я в закритому чаті в одному спілкувався з Олександром Цегельником і читав його з Херсону, читав його коментар. Друже, я тебе розумію, він написав, я не буду цитувати, що майже рік вони намагаються всіх підтримати і просив нас туди приїхати для того, щоб все ж таки закріпитися там, допомогти їм. І потім уже там на місці, якщо лідери до цього часу не сформують якогось там чіткого плану, чіткої стратегії, спробувати щось зробити. Дивіться, станом на сьогодні, бо все міняється, правильно говорив сьогодні Дмитро Гутман, завтра йому хтось позвонить, щось може помінятися. Ми розуміємо, що їхати треба, ми вже це говорили, ми завжди їхали і їхати треба. Можливо, не всі, частина нас, навіть для того, щоб з вами зустрітися, ми будемо їхати. Що там буде насправді, я не знаю. Ну ми, хтось із нас, половина, можливо, буде там, а далі будемо діяти по ситуації. Можливо, в етері з Рустамом Ташбаєвим буде якась більша інформація. Можливо, від нього, можливо, ви до нас донесете. Будемо міняти якісь рішення, щось говорити. Поки що дуже-дуже твердо я нікого туди не закликаю їхати. Говоримо за себе. На даний момент ми думаємо, що нам треба буде туди поїхати. А там по ситуації. До п'ятниці, до суботи ще є часу. Дуже надіюся, що вийде все ж таки Артем Семенихін і щось розкаже більше, ніж він знає, бо від цього теж дуже залежить.
багато чого люди не розуміють. Я бачив, що Гутман питав його, він в потязі їхав, не може вийти з потягу, нехай вийде зранку, нехай вийде завтра в обід, знайде час і нехай пояснить вам в першу чергу то, що ви хочете чути. Казав іще Гутман, що в тячівців є недовіра в деякій мірі до Артема Семенихіна. Ну ми про це сказали. Ми ж не говоримо про якісь там його справи Конотопські, про що говорив Гутман. Я про це не знаю, і навіть якби щось чув, в житті не буду це говорити. Ми тільки говорили про те, що в нас є підстави сумніватися в тому, що щось там буде на той час, коли було перед прокуратурою. А, кажуть друзі, затягни бок. А затягни бок, і так всім все зрозуміло. Добре, вибачте за емоції, дякую за ефір, що дочекалися. Поширюйте інформацію і в групи. Додавайте, працюйте в групах, беріть на себе відповідальність. Я кажу, Житомирська, і ще там є декілька груп, які вже домовилися, які вже зустрічаються, які вже об'єднуються. Все буде добре. Молимося Богу і віримо в самих себе. Щасливо, слава Україні!